Стадіони за мільйони не на часі. Поки ворог цинічно знищує наші міста, керівники деяких міст пускають мільйони не на оборону чи допомогу війську, а на кущі, овечерізки та барабани. Волонтери, активісти та військовослужбовці прийшли під стіни КМДА, аби освіжити пам'ять столичних керманичів. Очільнику міста Віталію Кличку нагадали, що під час війни дрони, тепловізори та турнікети важливіші за бруківку за 8 мільйонів гривень. Мітингарі вимагали, щоб місцева влада не крала гроші на різних непотрібних бруківках, а відправляла гроші на Збройні Сили України. У знак протесту один з мітингувальників облив будівлю червоною фарбою, яка символізує кров загиблих бійців. За це на нього одразу накинули кайдани. Ви сам? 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 Ви сам?